Це велика праця. Запашна кава, гарний макіяж, консультації від фахівців та ефектні світлини у фотозоні. Так починалася всеукраїнська конференція «Мама може» від лінії магазинів «Єва». Сьогодні у цьому залі зібралися дві красиві речі – краса і розум. До Дня матері лінія магазинів «Єва» створила власну жіночу нагороду. І п'ятий рік поспіль у рамках національної премії «Мама року» проводить грандіозний захід, де відзначає найкращих матерів України під назвою «Мама може» у пошуках натхнення. Ми у Києві створюємо конференцію, на яку запрошуємо спікерів, які практикуються в напрямку материнства. Ми допомагаємо їм в якихось їхніх питаннях і робимо їх більш натхненнішими, щасливими. Цьогоріч із 600 зворушливих розповідей відібрали 14 мам-переможниць із 7 міст. Серед них і 3 дніпрянки – Оксана Цуканова у номінації «Супербабуся», Світлана Міхно – номінація «Натхнення» та Оксана Бекетова – переможниця у номінації «Успіх». Історію написали двійнята Аліса Варго. Донечки-двійнятки написали надихаючу історію про свою маму Оксану Бекетову, як попри труднощі вона змінила своє життя і у 40 років здійснила заповітну мрію – стала вчителем іноземної мови. Коли народилися мої діти, вони мали захворювання, ми перемогли це захворювання. Життя повернуло зовсім в інший напрямок, це теж я все перемогла. І тому для мене ця перемога дійсно велике щастя. У номінації «Велике серце» перемогла Ольга Одийчук із Рівненщини. Її історія змусила плакати не лише суддів, а й увесь зал. Рік тому жінка втратила чоловіка і сама лишилася виховувати незрячого сина. Ольга не зламалася, створила громадську організацію, займається інклюзією та опікується долями ще 80 особливих дітей. Повідомлення написав мій син шрифтом Брайля, називається воно «Моя мама, мої очі». Ми з ним росли, розвивалися. Коли я прийшла, йому кажуть: «Мама, Ваня, ти знаєш, що твоя мама – мама року?» Я знаю. Вона й минулого року була мама року, вона завжди мама року. Спікерами конференції стали 8 відомих українських експертів у різних галузях. Вони поділилися лайфхаками, як не вигорати та насолоджуватися життям, як вдягатися дорого за невеликі гроші і врешті, як залишатися молодою та привабливою. Якщо в жінці немає енергії, розвалюється брак. Якщо в жінці немає енергії, значить діти недолюблені. Якщо в жінці немає енергії, на самом деле на роботі не ладиться. Взагалі, гроші у мужчини з'являються благодаря жінській енергії. Премія «Мама року» – це те, чого не вистачає українським жінкам, додають у компанії. І наступного року фахівці презентують також дещо цікаве. Бо у Єві працюють не просто жінки, а мами, які точно знають, що можуть без перебільшень усе.